менше разу, як минулого року. Хочу, щоб Кубер заборонив законодавчому рівні. Кожен мріє, щоб його бажання здійснилось. І є лише один день, коли всі, незалежно від віку, вірять в те, що це станеться. Немає значення, вірите ви в магію чи ні, адже вона існує. Той, хто здійснює новорічні бажання, іноді з'являється серед нас у зовсім незвичних образах і обов'язково їх здійснює. Але тільки ті, яких ви насправді хочете. Претенденти на головну сьогоднішню нагороду премії «Артист року 2021». Разом зі своїми зірковими менеджерами трохи спізнилися, так само, як і зима. Очевидно, вони можуть собі це дозволити. Так, я мріяла з дитинства, а тепер... Дивіться, це мене замальовує. Так ось. Це мене замальовує. Дивіться, де Поля. Вона вкрила, забула в кошку моя, ти куди полетіла? Рот, форела! I'm on the moon, I'm going up. I'm a man on a mission with no business and I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love. It's gotta be against the law to look this damn good. Cause baby, I feel real. Я ненадовго тільки нагороду заберу. Ти вчасно, кохана. Успіху. Нарешті, це наш шанс. І нарешті, головна інтрига сьогоднішнього вечора. Номінація «Артист року». Я, чесно кажучи, не бачу сенсу тягнути інтригу, адже кілька років поспіль в цій номінації перемагає одна і та ж сама людина. Отже, переможець номінації «Артист року»! І яка несподіванка? Та я навіть не знаю, що сказати. Напевно, що дякую. Дякую за прекрасну нагоду закатати чергову вечірку! Запрошую сьогодні ввечері всіх! Гарних дівчат! До себе в номер! А зараз на сцену вийде чарівник зі своєю новорічною магією! Ви готові до новорічної магії? Чекаю всіх ввечері на вечірці. А можна автограф? Нема питань, малий. Привіт. Вітаю. Дякую. Тримай. Я ж чекаю тебе ввечері. На вечірці. Це мій був автограф. Це я знаю. Фома! Чекай, може не треба, я чекаю. Тебе не спитала. Полечка, Поля. Зараз, зірунки моя, давай. Давай ще раз, давай разом, ще раз. Давай. Поля, давай. Давай.
Що ти хочеш? Це. Вона моя. Вона не твоя. Що? Оце твоя? Не може бути краще, ніж мій спів. Вітаю, мамо я! Що ви робите? Схаменіться! Зроби фокус! Зникне! На його місці повинна бути я! Тримайте, будь ласка. Вставай, Зая, вставай, давай, давай, кінця, вставай. Опа. Дякую. Вайло! Сам Вайло! Та ви обидва Вайло! Щоб це не значило! Ви ваш шоу-бізнес! Де старі добрі передноворічні ялинки, які були завжди? Ходімо звідси, Зіронька, ти молодець, ти йому вставила. Ходімо, ходімо, Зайка, ходімо, ходімо. Два місяці тому? На фестивалі. А, на фестивалі. Точно не пам'ятаю. Я був п'яний. Мальвіна. Це зараз буде. Вже йду, вже йду. Слухай, будь ласка, нам треба поговорити. Вітя! Привіт. Що так довго? Вітя, тут людина хоче поговорити. Що? Я перепрошую, я не маю часу. Про що поговоримо? Вітя, що там? Та й дуже. Неочікувано для всіх на церемонії артист-року переміг Фома Михайловський. Я дуже радий, що нарешті нормальна музика почала отримувати нагороди. Я маю на увазі рок! Справжній рок! А хто думає інакше, поцілуй мене в попсу. Чула? Я хотіла тобі дещо показати. Юля! Ми відпустили нашу няню раніше. Якісь святкові справи. Дуже вчасно. Мама не в гуморі. Я бачу. На, віддай мамі. Це підніме їй настрій. Добре. Мамо, тримай. Не хоче. Добре. Чекай тут. Давай спробуємо ще. Давай. Мамо, тримай. Дивись, скільки конвертів. Дякую, дім. Я хотіла тобі показати цей магічний амулет. Ми з тобою вже 100 разів про це говорили. Немає ніякої магії, не існує ніяких чаклунів. Є тільки мама, яка впахує 24 години на добу. Розумієш? Іди спати. Розкажеш нам казку? Та я навіть не знаю, що сказати. Тебе за що я. Я розкажу. Добре. Іди лягай.
Оля? Оля. Ну що, Оля? Я можу хоча б раз в житті на одну хвилину залишитися сама в тиші. І що це за музика? Зміни рінгтон. Ти знаєш, який сьогодні день? Так, я знаю. Це день, який я програла. Кохана моя, ти занадто зосереджена на собі і на своєму програші. Так не можна. Ну, поклади до інших квітів. Це не від фанів. Це від мене. Ти нічого не поміщаєш на вторсе. Ані мене, ані дітей. Ані все, що я роблю заради тебе та нашої родини. Навіть цей струнний квартет, який я, до речі, замовив на нашу річницю. Нарешті. Завтра я лечу на перемовини. І в тебе буде час подумати, що для тебе найголовніше в житті. Кар'єра або сім'я. Що ти від мене хочеш? Щоб я була домогосподаркою? Я лише хочу, щоб в твоєму житті нарешті з'явилось місце і для нас. Так нам заплатять. Та повинні. Треба йти. Бачу, яку доміну на попсі від Грохова. Та я б не сказав. Вообще, я собі не мав. Я вибачаю. Що, моє сонечко? Казку? Про принцесу та злого принца. Та ні. Цю знає тільки мама. Я розповім тобі іншу. Лягай. В далекому-далекому королівстві жила-була дуже втомлена та від цього роздратована королева. І ось одного разу зараз не хочу. Не рипуй! Що, ти п'яний? Ходи до мене! Я знаю, махай! Що це взагалі таке? Мартоносна боротьба! Такої боротьби нема! Чувак, казаш тому мутрену! О, Боже! Руху прибрав! Фома, знову білку піймав! Мам! Мама? Оля, снідати! Обережно! Стратися летіти. Не звертай уваги, вона ще біситься. Рятуйте! Вони викрали! Розкажіть про це святкування. А він не був? Це була пижамна вечірка? Хто викрав? Які подробиці? Деталі. Він і Михайловський, вони змовилися! Що ви лахаєте? О, Боже! Ну,
тебе ще не вистачало. Вітя, блін, що за жарти? Як зняти цей костюм, блін? Який костюм? Поля! Яка Поля, Вітя? Фома! Фома? Верни мені моє тіло! То ти це я? Так, а я це ти! Я не хочу бути тим бридким волохатим тюленем! А ти думаєш, мені добре? Я не знаю, як тобі це вдалося, але запихнути мене в тіло цієї... Ні, ну там є свої плюси, але мене і справді сприйняли за тебе. Верни мені моє тіло, бо я... Бо я відріжу тобі найдорожче. Тільки не бороду! Верни мені моє тіло, сволота! Здається, вчорашня поразка була для неї найболюча. Так. Угу. Дякую. Та ти взагалі мене чуєш? Я сказав, сам вирішу! Навіжена! Звичайний день. Так. Погоджуюсь. Мать моя кравчиня! Шматья, як на сьомому кілометрі, а вдягнути нема що. Фома! Відвернись! Ну дивись на мене! Друже, тобі б якісь вітамінки попити. Ти знервований дуже. Що ти собі дозволяєш? Кохана, ти не хочеш закінчити вчорашню розмову? Тобто ні. Так, діти, у мене літак за 2 години. Слухайте, ма... Няню. Добре. Добре. Повернусь, одружусь на няні. Йдемо мити посуд. І я не можу натішитися, що ви до мене завітали. Я ваша велика фанатка. Чи я? Це ваша кума. Я? Це Поля. Та. Док, слухай, в мене ці проблеми. Я бачу. Та ти не зрозумів. Я Фома Михайловський в тілі Малякової. Розкажіть мені про це. Ти кажи чесно, що та Хвойда тебе прокляла і вселилася в твоє тіло. Так! Тобто ні. Хто Хвойда? Ну, це Малякова ж. Я думаю, що ваша жага до успіху і гонитва обійти конкурента не дають вашій особистості спокою. Що? Вона ще там того разу на тебе прокляття наклала. А я пам'ятаю. О. Це ж ми з тобою разом робили. Ага. Чому воно не спрацювало? Чому йому дали ту кляту нагороду? Бо ти є талант. Хто? Ти не видиш, що ти хто ти є, чи що? Іншими словами, ви заздрите Фомі. Ти що, глухий? Я ж тобі все розказав. І це прекрасно. Це перший крок до одужання. Верни назад все, як було! Все зробила.
Як все? Та як зробила, як я далі в його тілі? Та чекай! Та Хвойда виходитиме з тебе поступово. Як Британія з Євросоюзу. Ти що за танка? Та пішов ти! Блін, стільки років тобі довіряв. Ти невдячний, ти скурвий син! Будь ти проклят! Що? Що на тебе? І ти в білку вбиш! Якого біса? Малякова? Що тобі треба? Поговорити. Малякова? Ти зовсім здуріла? Постав на місце пиво! Вітя, яка Малякова? Я Фома, і це моє пиво. Це мені вже починає набридати. Добре. Я розкажу тобі те, що знаємо тільки ми вдвох. Після інституту ти працював на Майдані у костюмі динозаврика Масіка. Мені були потрібні гроші. А ще увісні ти наспівуєш пісні Віктора Павліка. Якщо ти думаєш мене шантажувати, в тебе нічого не вийде! О! В Кропивницькому після концерту у нас був один випадок. Про який ми домовились більше ніколи не згадувати! Тепер поняв! Звідки в тебе ця інформація? Вітя! Більше не з'являйся тут, бісова ковінька! Ну, куди мені тепер іти? Дітей, другий пункт домашнього радіо. Зіронька моя, ти де була? В нас інтерв'ю. Ну, звісно. Звідки тут пиво? Щось не так? Я тебе знаю. Ми десь бачились? З вами все гаразд? Мені треба подумати. Але як думати на голодний шлунок? Зі смаком м'яса. Але це собача їжа. Хіба я винен, що в цьому домі немає м'яса? Але тут написано, що є. Вибачте, будь ласка, але це ваші правила? Які ще правила? Що це? Домашній райдер Малякової. Ніколи не згадувати ім'я бридкого волохатого рокера? Кого це? Це тест? Не можна казати. Ніколи не чіпати знервовану маму. В надзвичайному випадку дзвонити 112 Юлі, таткові, мамі, якщо інші вмерли. Яка дурня, хто це вигадав? Ви? Я знав, що попса руйнує мізки. Спочатку артист року. Потім моє тіло, моя сім'я, мій дім. А тобі так просто це не минеться. О, Вася привіз мені замовлення. Стоп, Вася, це моя косметика! Вітаю. Я бургер замовляв. Туш, тональний крем, помада, а бургерів немає. Фума! Фума! Відкрий, зараза! Давай не зараз. Жбан розколюється після вчорашнього. Б'ю тебе, Фума! Це не ваше! Це пані Малякової! Вася, це я! Вася, це я! Вася, це ти, а я це Малякова, Вася! Чим доведете? Ти єдиний, крім мого чоловіка, хто бачив мене у огірковій масці. Таке тяжко забути. Досі по речам жахи сняться. О, бімба для ванної. Супер. Ай! Давай сюди гранати. Ай! На тобі! Вася, рухайся! Ай! На тобі, дай сюди! Мільйонерами станем. На тобі! На тобі! Ай! На тобі! Вася, це ж мене любимо. Куди? Це я не віддам. Так, ану сюди. Ходи сюди.
Масе, що ти дивишся? Поможи дамі. Ану, йди сюди! Я би царапаю! Я би царапаю! Правильно казати, видряпаю поле! Я видряпаю тобі всі очі! Понаколюється отими своїми коноплями і іншим жить заважає. Бачиш, от будеш рок слухати, будеш таким, як він. Бабусь, я реп слухаю. Та то ще гірше. Я вб'ю тебе, і коли твоя душа вийде з мого тіла, я залізу в нього назад. Ти поняв мене чи ні? Якщо ти вб'єш мене, це ти вб'єш себе. Бо ми не ті. Бо я не я, а ти... Коротше, ти зрозуміла. Ти сам розумієш, що ти мелиш? А? Ні. Тобі гайки. Собака! Фак! Це сусідська собака. Давай поговоримо, як цивілізовані люди. Відпусти мою маму. О! Віка, доню. Мирослав викликав поліцію. Якусь, це ж я, мама. А Юль, скажи їй щось. Він пам'ятає моє ім'я? Вони нам не повірять. Нам ніхто не повірить. Дай трохи часу, щоб щось вигадати. Я приїду в готель і ми все розрулимо. Ти попробуй не приїхати. Я не вдарилася. Так. Тури в Таїланд. Я шукаю обмін тілами. Так. Реінкарнація. Поль, вас донька кличе. Треба вкласти її спати. Цього мені ще не вистачало. Може, ти сама? Ну, вона злякалася, боїться заснути. Як вона своєї мами не боїться? Що робиш, мала? Намагаюсь полагодити. Дай сюди. І що там треба розказувати? Продовжу казку. А що було в попередніх серіях? Принцеса-красуня, яка перемагає бридкого принца і виграє нагороду. Вона чарівно співає, а він бридкий зовсім співати не вміє. І вона кожен рік перемагає в конкурсі артист королівства. А ти знаєш, що принц зовсім не бридкий і не поганий. І співає він краще за принцесу. Це як? А от так. Принцеса просто заздрить принцу, бо той співає справжні пісні, а не якусь дурнувату попсу. Ти не моя мама. А як ти знаєш? Вона ніколи б не називала попсу дурною. Ти прибулочі заладів її тілом? Я нікому не скажу. Тільки пообіцяй нас не кривдити. Обіцяю. Мені просто треба побути в цьому тілі, доки я не вигадаю, як повернути його назад. Та що це за клей? Просрочений чи що? Ай! Ти смішний. Але я сумую за мамою. Наступного разу обери інше тіло, хоч би того Михайловського. У нього все одно нікого немає. Ніхто й не помітить, що він прибулить. Шльопнутий. Я тут проаналізував деяку інформацію. Надіюсь, наукову? Майже. Фільм. А в нас по-твоєму кіно? В тебе є якісь ще варіанти? Ну, тоді діємо за моїм планом.
одному фільмі люди помінялися тілами після того, як їх вдарило блискавкою. Бубен є? Який бубен? А як ти збираєшся викликати грім, блискавку, без бубна? Як? Ти серйозно? Твій спосіб не діє. Якого біса ти це зробила? Ми ж мали одночасно потрапити під блискавку. Дурна ідея. Не ж перед тим блискавка не била, тому назад ми так не повернемось. А навіщо ж ти мене струмом лупашила? Унікальна можливість, я скористалася, що? Є такий дуже старий фільм «Прелюдія до поцілунку». Там Мег Райан помінялася тілом з чуваком якраз після поцілунку. Якщо подумати, в принципі, це не зрада. Я буду цілуватися сама собою, як зеркалом. Ну що? Я класно цілуюся. Та ні, що з нами? Нічого, я далі бридкий блохатий рокер. Ще ідея є? Може це? Це він. Хто? Сумуєте за старими добрими передноворічними ялинками? Точно, це він, згадуй, цей чародій з лаштунків. Доторкніться до новорічної магії вже за тиждень. Так, це він нас прокляв. Ану, дзвони. Ага, дякую. Вже доторкнулись. Алло? Мені потрібно зв'язати з вашим чародієм. Ким? Ну, магом, хто він там у вас? Не знаю, як це зробити. Як це ви не знаєте, як це зробити? Ну, ось так контактів немає. Що, з ним неможливо зустрітися? Можливо. А, можливо, так? А де? Що? Його побачити можна тільки на новорічному концерті. До того, де він, що він, ніхто не знає. Він ж не такий знаменитий, як ми. Як я. І що нам робити? Домовлятися. Нам треба протриматись тиждень до новорічного концерту, щоб зловити того клятого чародія. Більше нічого зробити ми не зможемо. Треба мінімізувати втрати. Зрозумів? Що? Ну не тупи! Ти маєш поводити себе так, як я. Ну це легко. А я серйозно тобі говорю! Скільки можна? Це все я пожартував. Ще раз пояснюю, ти маєш поводити себе так, як я. І виглядати ти маєш, як я! Сідай. О, Боже, яка я красива, як сонце. Моя ніжна шкіра потребує особливого догляду. І так, якщо у тебе щось закінчилось, як, наприклад, у нас пудра, заходимо на сайт, скануємо QR-код пудри, відправляємо, і все. Все тобі доставлять. О, Боже, як зручно, поглянь. Ну чому таку дурну голову запхали в моє розкішне тіло? Та не з цим, мала. Все зроблю. Так, що я маю робити? Горілку з пивом не змішуй. Або змішуй. Так, змішувати чи ні? Та мені все одно. Я на свій смак. Ще що? Начебто все. Тебе нема ніяких справ? Та наче є. Вітя все знає. О, слухайся Вітю. А, ні, не слухай. Він мені більше не брат. Не впізнав мене, скотиняка. Так ми домовились? Та да. Ай! Мене болить. Я жінка. Ви знаєте, я не танцюю, я просто збоку стою в темноті. Я кожен день дуже важко працюю, нема вже запалу, часи не ті. Ви знаєте, я не тусуюся, надто крутий, може надто старий. Навіть не кличте, старатися марно, не тратити сил. Класно, да? Я не танцюю, ні. Все одно. Не піду на танцпол.
я постою, мені так в прикол, як на тверезо підірвати танцпол. Забив я на сором, турботи в тому, не хочу стояти, або йти додому. Ой, ви знаєте, я не танцюю, я просто збоку стою в темноті. Я кожен день дуже важко працюю, нема вже запалу, часи не ті. Ви знаєте, я не тусуюся на трубі. Щасливі люди на землі живуть у місті, в селі святкують новорічні дні. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою. Це просто неймовірно. Тобі що, і правда сподобалось? А ви знаєте, я вперше чую у ваших піснях щось таке тепле і проникливе. Вибачте, я не мала на увазі, що в інші ваші пісні це... Фігня? Тільки прошу вас, будь ласка, не звільняйте мене. А де домашній райдер? Не можу знайти телефон. Куди дзвонити в разі, якщо Костя на паркан заліз? Це надзвичайна ситуація? Та не думаю. І впав. Мабуть, таки надзвичайна. Ну, а тим часом фанатам Малякової доведеться зачекати на новий кліп. На знімальному майданчику сталася катастрофа. Як? Розумієте, в полі зараз дуже важкий та насичений графік. І те, що ми скасували пару концертів, ще нічого не означає. Не означає. Як скасували? Візьмемо невеличку відпустку, відпочинемо. Можливо, це піде нам на користь. Можливо. Яка відпустка? Це він спеціально все так робить, щоб мене забрати з сцени. Забився. Він руку зламав.
забита війна, руку зламаю. То коза, я коза? Ну, козьол. Дивіться, яку ми штуку малому в лікарні забацали. Ай! Боляче. Круто. Ого. Скажи. Дякую, ма. Вже пізно, давайте по ліжка. Ходім. Давай-давай. Ходім. Кріш, ходім. Я це, мабуть, теж піду. Фома, подивись відео. Блін, та що ти знаєш? Ти хочеш зі мною змагатись? Якщо не передзвониш, я викину це в інтернет. Ну все, молись. Фома, що сталося? А що таке? Ти виглядаєш як попугай, до якого прилетіли голуби. Так, тебе шукали. Казали, ти наступний. Фредді Меркурі якось став успішним рокером. Шановні фанати, мушу вам зізнатися. Що це? У мене маленька п***ка, ласкава. Така маленька. Я? Гей. А якщо батько гей, то дитина теж геєм буде? Ти що, дурна? Від сьогодні я вам буду казати тільки правду. І цю правду я буду викладати кожної години в інтернет. Фома, це правда? Так. Я буду викладати відео щогодини. Ні, я про те, що ти той. Ну. Ао? Якого біса ти робиш? Я зруйную все, що тобі дорого. Поки не поверну своє життя. Ти навіть не знаєш, як розпоряджатися своїм життям. Ти все псуєш. Музику. Сім'ю! Все, чого ти тільки торкаєшся. Фома, це ж війна. Яку ти ніколи не виграєш. Ще пару днів коло цього будинку я іпотеку закрию. Шкабуто! Привіт. Привіт, маленька. Муа. Мама готова? Мама! Мамо? Манюня, це що за привіт Озі Осборна? В нас ефір. Оновлена поля до ефіру готова. Мамо, можна з тобою? Ні, ми це обговорювали. Дітям не місце серед журналістів. Маячня, мала, іди сюди. Що може статися? Дякую, мамо. Дякую, мамо. Хлопці, дівчата, запасаємось заспокійливим. Сьогодні у нас в гостях скандальні зірки. Перша камера. Приготувались. 4, 3, 2, 1. Ефір. Програма «Розбір польотів». І в нас в гостях неймовірна, вражаюча, скандальна та, як завжди, сяюча зірка. Зустрічайте, Поля Малякова! Дуже прикро, що нагороду «Кращий артист року» дали не тобі. Правильно, що нагороду дали Фомі. Фома найкращий! Михайловський? Ну так. Дуже цікаво. Ну, якщо вже зайшла про це мова, прокоментуйте його сьогоднішні заяви. Ролики пішли. У мене маленька ласкава.
Я? Ей. Я ненавижу котиків. В ленті, в сторіс, фу. Я веган. Веган. О, ну, а ми сьогодні обговорюємо дуже дивну поведінку зірок. І у нас на зв'язку людина, яка постраждала від такої поведінки. Ворожка в шостому поколінні. Марфа Третьоока. Ще ти, Ірочка. Наближаємось до ведучої. Шановна Марфо, а чому ви не захотіли приїжджати до нас у студію? Ну, їх цих звізд. Придуркуваті. Хоча б цей Фома Михайловський. Він же ж божевільний. Що він тут виробляв? Якби бачили, я ледве жива осталась. Що ти брешеш? Я тебе вперше бачу. Поленька. Та я зуб даю. Він тут прийшов, влаштував істерику. Жбурнув у мене Петрика. Мого асистента. О. Він кинув вас тварину? Та це птиця, а не тварина. Здається, в нас вимальовується черговий скандал. Михайловському буде непереливки від захисників тварин. Це птиця! Птиця! Так. Полю, але ж не тільки Фома вміє вразити соцмережі. Прокоментуйте ваші сьогоднішні світлини. Фоточки на екран. Краса! Тобі сюди не можна. Відволаю. Не змушуй мене застосовувати силу. Не смішай мої цицьки. Ти вирішав, як дівчинсько, коли тобі робили депіляцію в зоні бікіні. Забув? Відволаю. У мене там просто шкіра ніжна. Так, а ну тихо всі. У нас приєднався сам Фома Михайловський. А ну виключіть це з екрану. Приберіть, бо я зараз розумію його. Тихо всі. Встань. Встань, коли з тобою жінка розмовляє. Зараз я тобі покажу, що таке Махайтос. Та ладно. Зла. Мирослава, зроби щось. Все буде гаразд. I got you, don't even care if it snows this time. Кадруємось на ведучу. А ось на цьому наше шоу і завершується. До зустрічі. Прекрасна робота. Хлопці та дівчата, ефір завершено. Пасибі. Що робиш? Роботу шукаю. Роботу? Да. Концертний директор зі стійкою психікою шукає роботу. Відпусти! Ти відпусти! Руки прибери! Ти прибери перший! Самі себе приберіть. Шоу скінчилося? Ти зруйнувала мою кар'єру. А ти зруйнував моє життя. Що тобі бракувало? В тебе все було. В тебе було більше. Люди, які тебе люблять. Я б всі нагороди за це віддав. А тобі все мало. Ти погана матір, якщо не цінуєш цього. А ти типа класний тато, та? Краще за тебе. Я залишаюся в тому тілі.
Великий лате. Дякуємо, що завітали на ВОК. Вік, сонечко. Ну, що ти хочеш? Щоб прибульці більше не переїдали. Ну, чого вони? Ну, ви їх образили. Чим? Ну, не знаю, може, тим, що вони побачили це провокаційне фото в телестудії? Так, це було занадто. Діти не повинні були цього бачити. Дивно це все. Що саме? Сім'я. Мені здавалося, вони мене люблять. Що? Всі в сім'ї одне одного люблять. Ну так, звісно. Але діти засмучені, вони чекали на вибачення. Діти, вибачте мені. Мама була не права. Мама вибачається? Мама не мама. Ні, прибулець. Хай так. Наша мама ніколи не вибачалась. Угу. Свято ж на носі. Давайте не будемо сваритися. Погана прикмета. Що там люди роблять на Новий рік? Ми не святкували, бо мама завжди на роботі. Тож я зараз тут. Давайте обнімемось і будемо робити те, що роблять сім'ї в Новий рік. Малий, іди до мене. Ось тепер схоже на справжнє свято. У нас була така традиція. Ми писали свої найзаповітніші мрії, здійснення яких ми би хотіли на Новий рік. Але ж ти казала, що це все маячня. І магії не існує. Ну, це казала стара мама. У вас тепер нова, прикольніша. Правда? Так. Так. Тримайте. Оп. Мамо, а ти? Ну, і я. Ви знаєте, я вами захоплююсь. Сьогодні я побачила людину, яка вміє радіти життю, яка любить дітей і готова битися за те, що їй дорого. Ну, з голим задом це був перебір, але в іншому ви... Знаєте, цей день нагадав мені, як ми святкували свої новорічні свята. Ми збиралися у бабусі. О, її вже немає. Я дуже сумую за нею. Мабуть, свій лист я напишу їй. Вона його ніколи не прочитає, але мені її дуже не вистачає. Це дуже гарно. Ура!
Щось мені морозиво захотілося. Хто зі мною? Я! Ми тоді скоріше в дім. Останній той морозиво не буде їсти. Вкрав моє життя, моїх дітей. Лишав я морозиво? О, ні. Чоловіче, в цьому має бути своя межа. Дітки мої, яка я була дурна. Лист Фоми. Ну нічого. Зараз я дізнаюсь твої слабкі місця, щоб потім болючіше надавити. І повернусь до вас, мої малята. Мам, на жаль, не можу назвати тебе Любою, бо ніколи не знав твоєї любові. Адже ти мені не дала шансу її пізнати. Досі не розумію. Як ви могли відмовитись від мене? Хлопці казали, що нас всіх покинули, бо нас не люблять. І ми самі не здатні любити. Судячи з мого досвіду, так і є. Бо ще жодній жінці я не зізнався в коханні. Та й вони хочуть бути зі мною тільки через мій успіх. До речі, цьому я завдячую вам. Визнаю, навряд чи я би того всього досягнув, якби десь глибоко в душі я не хотів, щоб ви цей успіх помітили. Деякий час я сподівався, що ви побачите мене по телевізору, почуєте мої пісні і прийдете до мене. І я б пробачив, але ви не прийшли. А коли так, то вас шукати я не збираюсь. Навіть коли мій друг Вітя пропонував вас знайти. Він довго намагався переконати мене в тому, що я маю знати, хто мої батьки. Але згодом і він заспокоївся. Не знаю, що ще писати. Я ненавиджу тебе, мама. Я сумую за тобою. Люблю тебе. І знаю, що ти це ніколи не прочитаєш. Але поки я це пишу, мені стає легше. З Новим роком, твій Фома. У нас проблеми. Після вчорашнього ефіру всі концерти відмінили. Ти знаєш, хто його? Тобто мої батьки. Це перевірка? Я пам'ятаю, ти мене просив забути про це. Скажи мені, я хочу знати. Нащо? Ти завжди боявся дізнатися правду. Але тобі було легше жити за дурнуватими висновками пацанів з дитбудинку. Та це тебе завжди штовхало досягати вершин. Для того, щоб доказати своїм батькам, що вони помилились. Я хочу знати, чому вони мене кинули. Чувак, вони тебе не кинули. Вони померли. Ти ж тік з дитбудинку ще до того, як мав про це дізнатись. Треба йому про це сказати. Шановний святий Миколай, зроби так, щоб мама завжди була такою, як сьогодні. Мені дуже подобається нова мама. Але на всяк випадок, якщо це читаєш не ти, а вона, ось список. А дупа не злипнеться? Бач, європейська зима. Це як? Як в Іспанії чи в Ісландії. Та це ж різні клімати. Я й кажу. Мамо, дивись, я знов тебе дрожала в колоти дядько. Фома? Давай поговоримо! Забери дітей. Я візьму його на себе. Я тобі вже все сказав. Ну все, тепер ти точно не втечеш. Я не вдарилась. Не погода, а срака якась, мабуть. Грета Тумберг не чаклувала. Що за Грета? Бивша твоя? Ну, да. Вона ще та відьма. Вони в Житомирі всі такі.
Поцілуй мене в попсу! Мені потрібен доброволець! Шановні пані та панове! Ви готові? Я вас не чую! Поїхали! Тіло. Та що було в коробці? Та ось воно. Тікає твоє тіло. Ой. Вибач мене. Ти коли малив нас вам? Ти лізь за 11! Сволота мала! Ситуація 4.13. Вибачте! Пусти, сказала! Пусти! Ситуація 4.13! Ситуація 4.13! 8.12! 8.12! Потрібно підкріплення! Валера, що це за цифри? Самі впораємось. Працюємо! Руки! Я знаю правду про тебе і про твоїх батьків. Яку ще правду? Що ти там знаєш? Мені Віктор розказав. Твої батьки не кинули тебе. Вони померли. Розумієш? Просто так сталося. Вони любили тебе. Ти брешеш. І запам'ятай, моя сім'я не замінить тобі власної. Ай, ну не болить! Вони мене любили? Хто любив? Він такий гарний. Хто? Ярмарок. Дуже гарний ярмарок. Ні, я так не можу, Поль. Я маю зізнатись, я більше не можу це тримати в таємниці і більше не можу дотримуватись першого правила домашнього райдеру. Мені подобається Фома Михайловський. Що? Я згадав. Я тебе згадав. Ми познайомились з Фомою, і я одразу в нього закохалась. Ми провели разом ніч, і я вагітна. Що? Так від Фоми я не знаю, як бути далі. Щось багато новин на сьогодні. Так я не знайшла сил йому про це сказати. Повір. Фома в курсі. Повір мені, Фомі дуже потрібна родина. Забери дітей, я скоро повернуся. Що це таке було? Ну ти чого? Могло бути і гірше. А я ж казав.
Вибач мені. Я був неправий. Я хочу повернути своє тіло. Тобто я мушу повернути своє тіло. Бо я... Я перший раз в житті закохався, Поля. І в мене буде дитина. Куда? Хто? Я спросила тебе до захищати. Та ні, не ти вагітна. Коротше, ми повинні зізнатися в усьому. В чому? Що я вагітна? Та не ти вагітна. А хто? Вона. Хто? Коротше, ми повинні зізнатися, що ти – це я, а я – це ти. Я тут трошки зайнята через когось. Так. Да. Зараз вирішимо. Як? Тюня, ти їм віриш? Є єдиний спосіб перевірити. Класно, правда? Отак. Тепер вірю. Малякова ніколи не дозволила зробити це. Що ти робиш? Руки при собі тримай! Бро, чому ти мені відразу про це не сказав? Ми би стільки всього з тим всім придумали. Та я казав тобі, ти що, мене слухав? Так стоп! Для того, щоб нам повернутися в наші тіла, нам потрібно знайти цього чародійника, який нас прокляв. Це проблема. Ти в чорному списку після телеефіру. А ти після побиття дитини. Якої дитини? Це не дитина, це лапланський гном. А це вже не важливо. Тебе тепер в жодний пристойний зал не пустять, навіть якщо ти купиш квиток. А нам якраз зал і потрібен. І ви нам цьому допоможете. Ти Фома? Вітя, я сподіваюся, ти зберіг свій костюм? Я поклявся його більше не тягати. На тебе вся надія. А, ну тоді добре. Мам, я пісіть хочу. Ну, Віка! Копайте його! Поїзди! Що сталося? Наш план провалився. Ми втратили Вітю. Що тепер робити? А може ліфтом? А що, так можна було? Давайте. Мирослав. Подивися, скільки там охоронців, а ми поки замискуємося. Я взагалі на нього не схожий. Зніми це. Значить так. Мирослав! Взагалі якийсь дуже крутий дядько. Від того й посилена охорона. Але є й добра новина. Звідси за лаштунки тільки один охоронець. Дивиться якийсь фільм жахів на ноутбуці. Ну, з одним я впораюсь. Але він кремезний. Наскільки? Якщо він сяде на телефон, то той стане планшетом. Візьмеш на себе. Ти ж той махайте, знаєш? Дуже сміливо перекладати таке на жінку. Фу на тебе.
Ну, не сваріться. В мене є ідея. Вибачте, ви не бачили мою сестру? Яка сестра, хлопчик? Ніхто не бачив. Ми ще два роки. Ну що, виконали? Так. Кльовий додаток. Молодці! Всі цукерки на Хеловін ваші. Всі. Все. Тепер нас нема кому зупинь. Спокійно. Це охорона урядовця. Вони про нас нічого не знають. Рухаємось тихо та повільно. Добрий вечір. Їм не можна тут бути! Хапайте їх! Чекайте! Ми їх відволічимо! Костік, тримай лівий фланг! Віка, тримай правий фланг! Ну, а я їх! Дістаньте чародійника! Дякую! Дякую вам! Молодкова та папа! Поверни нас у свої тіла! Що? Ти прокляв нас! Поверни все назад! Що ви від мене хочете? Застосовуй свою магію! А! Вам потрібна моя магія? Нарешті! Я перепрошую. Перепрошую. Зараз. Сінсілябім абракадабра! Ти жартуєш? Негайно поверни нас у свої тіла! Та ви про що? Твоя довбана магія поміняла нас місцями! Та бути не може! Я ніколи нічого складнішого за це не робив! Він йолоп. Магічний йолоп! Тебе хоч щось чарівне є? Реально! Реквізит! Реквізит увесь магічний. Я його в інтернеті замовляю. Там пишуть, що магічний. Ось, наприклад, цей. Це чарівний амулет Леля і Полеля стародавніх слов'янських богів. Не помилилося, не мій. А хто ж тоді? От, всього 19,99. Це шарап, чарівний амулет за такі гроші. Шкода, що я його загубив. Я не знаю. Це лажа. Що робити? Як це виправити? Ти розумієш, це неможливо виправити. Нам треба думати, як жити далі. В тілах один одного. Послухайте, давайте будемо думати завтра, адже сьогодні Новий рік і будемо святкувати. Вітя, подай мені, будь ласка, огірок. Дякую. Це перший новорічний вогник без мене. Без нас. Я розумію, ви засмучені, але давайте шукати плюси. Та які плюси, Юля? Так, ви не виступаєте на новорічному концерті, але ви сьогодні вперше за багато років святкуєте Новий рік разом з дітьми. Ну, погляньте. Ходіть до мене. Мої маленькі дітки. Мам, ти куди продуло скотчем? А Юля права. Новий рік. Це ж сімейне свято. А я ніколи його і не святкував.
Бо тепер я маю можливість підняти келих з людьми, які мені не байдужі. А ви знаєте, в дитинстві у нас була така традиція. В останні хвилини року ми підіймали келихи і загадували бажання. Я хочу, щоб Фома був зі мною і з нашою дитиною. А я дуже радий, що в мене нарешті з'явилася людина, якій я можу сказати, я тебе люблю. А я хочу прес, як у Віктора. А я хочу, щоб Мирослав перестав за мною підглядати. Поняв? Ха-ха-ха. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! Поль, я просто хочу бути з дітьми і з моїм чоловіком. Де мій Давид? I don't need anything this Christmas, if baby, I've got you. Шановний, я Новий рік хочу дома зустрічати. Будь ласка, можна швидше? Я взагалі-то не таксіст. Я, може, зараз новорічний корпоратив на Майдані теж маю вести. І що? І нічого. Стоїмо в пробці. А? Парадокс. Влада міняється, дороги не міняються. А чого ж це ще по телеку сказав? Щоб вода була гаряча, треба її підігріти. Краще би взяв снігу на віз, он порозкидав би по дорогам. То хоч трошки зимою би запахло. А то грудень місяць, сніга нема. А, зато говорить красиво. Да, ще кажуть, що спорт людину робить. Ні, я свого сина на бокс не віддам. Тим більше в мене дочка. До речі, дочка, значить, на 1 вересня, от з дочкою, прийшли ми в школу. Да? Праздник! 1 вересня, перший дзвіночок. І що, не встиг я в клас зайти, як вчителька зразу вибігає і каже, скидайтесь на штори. Представляєш? Скидайтесь на штори. Ні, ну нормально? Тобто на все гроші хватило, а на штори не хватило. Ну де логіка? Де логіка взагалі? Що робиться в світі? Що ти все время мовчиш? Я оце говорю, а ти щось мовчиш і мовчиш. Чого ти все время мовчиш? Хоч анекдот розкажу. Ну, слухай. І нехай наші бажання здійсняться. Врешті-решт, неважливо, чи була ця історія результатом магічного екзерсису невдахи Чаклуна, чи просто привиділась Фомі та Полі на якомусь новорічному корпоративі після келиха шампанського. Важливо лише те, що вони зрозуміли. Новий рік – це лише привід бути поруч з тими, кого любиш. Давід, я знаю, це важко повірити, але це я, Поля. Звісно, Люба. Пробач мене. Полечко, я ще ніщих в додому з якимось продуркуватим таксистом. Я спати хочу. Ні, я хочу, щоб ти знав. Я зробила свій вибір. В мене на першому місці ви. Чуєш? Давід! А! Вибач мені. Це ти мене пробач. Я не мав на тебе тиснути. Ні, ти був правий. Я повинна була зрозуміти, як я помилялась. А? Я люблю тебе. Люблю наших дітей. І я завжди, завжди буду поруч з вами. Я тебе люблю, я люблю. Стривай.
спав в одному ліжку з мужиком? Для морозива. А хіба зима може стати перешкодою, щоб поласувати нашим улюбленим десертом? Ну, добре. Любий, і мені. Обов'язково. 4, будь ласка. Дякую. Дякую. Оп. Тримай. Привіт. Ти чуєш? Ви чули? Цей бемоль мажор, моя тональність. Мій синочок. Про перемогу. Тепер вас всі хочуть. У мене телефон розривається. Корпоративи, концерти. Замовляють на рік перед. Віктор. Що? Ніякі концерти, ніякі інтерв'ю. Від сьогодні у нас святкова відпустка. Хоча... А можна ми вам заспіваємо? Можна? Не проти? Стоп, стоп, стоп! Так не піде! Поховайте свої мобільні телефони! Ховайте! Ховайте всі! Всі, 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 всі! Вони вам не потрібні! Ховайте! Мені здається, ви забули, що таке щастя. Своє щастя в телефонах ви не знайдете. На екранах телевізорів теж. Щастя – це коли ви любите, коли вас люблять. Щастя – це коли ви проводите час зі своїми дітьми. Своїми родичами, своїми друзями, близько, разом. Люди, обійміться. Прямо зараз, обійміться. Один одного обійміть і поцілуйте. Цілуйтесь. Скажіть, будь ласка, зараз ви щасливі? Так! Що на землі не залишило щастя взагалі. Ти просто на хвилинку зупинись. Хто біля тебе поруч, подивись. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі.
ти хочеш побачити усіх нас в кіно? Тоді приходь на комедію «Найкращі вихідні» уже цього лютого. До зустрічі! «22-22, більш як за годину прозвучать знайомі слова. Новий рік, нове життя, та чи стану я нова, якщо збережу в собі дитину? 23-23, ми давно не діти, але досі не проти гри. Правила прості, потрібно просто когось знайти, а тоді щосили полюбити. Я заміню цю мить на вічність, бо ми не просто пересічні. Ти обійняв мене у грудні, поцілував мене у січні. 23-33, хто за нами дивиться і тішиться там згори. Треба запалити все навколо, нехай горить, зігріває очі. Сюжети таких картин, та часу лишилось мало.